Хочу сказати, що говорити про біорегуляційні підходи, про таку поетичну сферу і методику лікування уже в такій обстановці, напевно, не дуже вдячно. І для мене навіть жорстоко, для людини, яка кожен день, ні дня не живе без призначення комплексних біологічних препаратів. А сьогодні буде йти мова про препарати німецької фірми «Хель». Я хочу сказати, що це допомагає нам в лікуванні такої сакраментальної патології, як грип, ГРВІ, їх ускладнення. З цим ми, сімейники, маємо справу от точно без перебільшення кожен день. Ми боїмося ускладнень, які викликаються власне вірусами і бактерійною флорою, яка приєднується. Якщо ви поглянете на епідеміологію, ви побачите дуже цікаву і також жорстоку річ. Що подивіться, незалежно від того, якого розвитку країна, чи це Америка, чи це Франція, чи це Україна, також європейська країна, у перерахуванні на кількість населення ми маємо однакову кількість смертей від грипу, ГРВІ і їх ускладнень. Да? Це у нас щороку ні багато, ні мало, при відсутності уж точно повної статистики, це 5-6 тисяч хворих, які помирають. Так от, уведені, про що це говорить? Про те, що ці протоколи, про які ми з вами говоримо, вони безумовно потрібні. Це вимога часу, тому що це той інструмент, який дає можливість прогнозовано, безпечно і ефективно лікувати людей і ще й захищати себе, наше реноме. Да, і в практиці, і в судах, якщо це потрібно. Але все-таки це говорить про те, що у всіх країнах світу ми з вами не є ефективними. Наша стандартна терапія низької ефективності. Ми маємо багато побічки від хіміопрепаратів і навіть комплексних фітопрепаратів, які я бажаю і дуже часто використовую. Ми практично не маємо біорегуляційних препаратів, тобто які сприяли процесу відновлення саморегуляції. Отак, максималістки, да? І ми маємо з вами когорти людей, про які вже сьогодні говорилось, проблемних, такі як атопіки, алергіки, вагітні, годуючі грудьми, дітки. Це вся геріатрія, це те, що ми з вами постійно маємо, і це проблемно. Я вже мовчу про поліпрагмазію. Якщо аналізувати лікування грипу, протоколи, да, ГРВІ, яка ланка страждає? Безумовно, більше патогенетична, ніж симптоматична і етіотропна. І от тут саме той момент, коли біорегуляційна, чиста, комплексна терапія могла би допомогти практично на любій фазі захворювання. Або у момент профілактики, а це наша основна з вами мета. Хочу сказати, що препарати німецької фірми «Хель», вони абсолютно точно мають доказовість, вони відповідають стандартам GMP і FDA всі, вони дозволені нашим фармакокомітетом, а це дуже важливо, да? Вони виготовлені з натуральної сировини рослинного, мінерального і тваринного походження. Ці препарати виготовлені за унікальною ступінчастою схемою потенціювання при виготовленні, що дає взаємопосилення і взаємодоповнення дії компонентів, і ефект над малих доз, а це висока ефективність з повною практично безпекою. Якщо говорити про розведення, ви розумієте, що в препаратах, де є надвисокі розведення, там практично молекул речовини не залишається, а є уже інформодія, інформотехнологія. І це якраз і забезпечує от таку ефективність і безпечність. Препарати антигомотоксичного ряду діють за іншими абсолютно принципами, ніж наша алопатична стандартна терапія. Це принципи подібності регуляції, ініціації, активації, які якраз забезпечують дезінтоксикацію, дренаж, імунокорекцію, нормалізацію відновлення функцій і ліквідацію енергодефіциту. А це оці міцні патогенетичні ланки, які практично задіяні в любі серйозні
різні хворобі, і гострі, і хронічні. І вона дуже добре імплементується до протокольних стандартів, і це потрібно використовувати. Є також уже ті доказові стандарти, які дозволяють говорити про те, що препарати дієві. Я хочу перед тим, як я перерахую коротенько препарати, сказати, нагадати вам схеми використання. Я впевнена, що тут люди сидять досвідчені в сімейці, а значить, точно ви використовуєте ці препарати. Я впевнена в тому, бо вони абсолютно дієві і дуже допомагають нам в практиці. Якщо ми маємо препарати пероральні, а це таблеточки і крапельки, то це 10 крапель або таблеточка за 10 хвилин до їжі, до розсмоктування, тричі на день, якщо схема хронічна, так, якщо образно кажучи. Якщо схема ініціації, тобто гострий синдром, швидко треба дати ефект, що 15 хвилин до протягом 2 годин, а потім переход на постійну схему. Якщо це ампульні препарати, а це велика фішка оцих хелівських препаратів, бо таких більше унікальних ніде немає, це можливість використовувати препарат навіть довенно, а я вже мовчу, там внутрішньом'язово, це дуже висока ефективність, то використовуємо стандартно це 2-3 ампули протягом тижня, якщо ж це схема ініціації, можливо, щодня. Якщо це препарат композитарний, там де композитом, хватає 2 рази на тиждень, це і економно, і, повірте, абсолютно дієво. І є препарати в вагінальних і ректальних свічках. Одна свічечка тричі, якщо хронічна схема, і одна за 30 хвилин до 4, якщо це схема ініціації. Застосовуємо для лікування грипу і ГРВІ органотропні препарати. Я просто перерахую. Це легко запам'ятати. Для носика буквально з народження, ну, з 2 років точно за інструкцією, Euphorbium Compositum. Для горла мігдаликів Ангінхель. І зараз з'явився Вінсель, спреєвий препарат. Для верхніх дихальних шляхів Гріпхель, який позиціонується як препарат, який іде як і індуктор інтерферогенеза, препарат, який швидко знімає симптоматику, тому він швиденько нам допомагає. Препарат для повного вирішення проблеми з кашлем. Це для нижніх дихальних шляхів бронхаліс хель. Унікальний препарат для дренажа слизових, причому не тільки при захворювань бронхіальної системи, але і інших, і гастроінтестинальної системи, і сечово-відної, і інших, де є слизові. Це унікальний препарат, це мукоза композит. І препарат для, як муколітик, Акмус, Космоплекс. Є зараз прекрасні симптоматичні препарати. Хто не використовував, ви попробуйте з них, це дуже, зразу отримаєте дуже високий ефект. Це спаскупрель, який унікальний спазмолітичний препарат. Також не тільки при бронхоспазмах, а при інших видах спазмів. Вібуркол, ну хто не знає вібуркол, правда, ректальні свічечки. В діткам від народження використовуємо при лихоманці, інтоксикації, неспокої. Говорять про доказовість. Скажу вам точно, в мене внучці 5 років, живуть в Німеччині, там точно це дається за страховим стандартом безкоштовно кожній мамочці. Коли проблеми, ріжуться зубки, там ГРВІ, температура, яку треба збити, але не до рівня нижче 38, це вібуркол дається безкоштовно. Німці це роботи, це дуже чіткі люди. Якщо би препарат був доказово недоведений і недієвий, цього би не відбулося. Також дренажний препарат лімфоміазот, просто чудовий препарат. Препарат універсальний протизапальний препарат Траумель-С, який діє на рівні практично всіх органів і систем. Хочу також сказати, що в Німеччині при спортивних травмах, остеохондрозах, больових синдромах, набряках це також іде в страхових стандартах, щоб просто ви розуміли. Також є прекрасний препарат як Енгістол, противірусний імуномодулятор. Ехінацея композитор позиціонується як комплексний протибактерійний імунокоректор і прекрасний ансамбль енерго для боротьби з енергодефіцитом. Це Убіхінон композитум і Коензім композитум. Причому, запам'ятайте, Коензім композитум – препарат, який спрацьовує як енергодонатор і метаболік на рівні цикла Крєбса, тканинного дихання. Убіхінон
композитом копає глибше. Це препарат, який діє на рівні тканинного дихання мітохондріального. Це, уявляєте, кожна клітинка від верху до низу отримує таку підпитку міцну. Ці препарати використовуються навіть в підтримці протионкологічного лікування в багатьох клініках світу і в домашніх умовах, тому нам і карти в руки. Яким чином використовуємо? От при грипі, при ускладненнях, або як доповнення до стандартного лікування, або при легкому перебігу і профілактиці окремо. Я зупинюсь, буквально от маленька схема. Якщо це ГРВІ, енгістол – супіровий препарат, так? І даємо те, от чи, який орган страждає. Якщо це рініт – еуфорбіум композитом, якщо це тонзиліт – ангінхель, якщо кон'єктивіт – є прекрасний такий препарат очні капельки окулахель. Між іншим, при втомі від роботи з комп'ютером, да, з різними такими проблемами, коли очний апарат страждає, попробуйте, ви просто згадаєте, про що я вам кажу. Препарат дієвий, не дає алергій і просто дає прекрасний ефект. Коли затяжний перебіг ГРВІ чи гріпа, ви можете підкріпитись і хінацеєю композитом. Це полінозодний препарат, при, як бактерійний імунокоректор іде, і дати енерготропну терапію. Ну і можна додати дренаж, це лімфоміазот наш любимий. При гріпі вибуркол, про який я вам говорила, це абсолютно безпрограшна лотерея. Гріп-хель і або енгістол. Колись навіть така була схема екстреного лікування, от коли гостро, да, і треба вийти на роботу. А гріп – це гріп-хель, укол, енгістол, шприц і назодний препарат грімхель-назод. Зараз його немає, а взагалі дуже прекрасно. Але і два цих дадуть ефект вам. І підсилення, якщо затяжний перебіг, знов-таки ехінацея і коензим-композитом. Я вже не буду зупинятись на препаратах. Ви розумієте, да, що вони дієві. Фішка в тому, що можна використовувати практично від народження. Ну, з року так точно. Да, просто треба трошечки зменшувати там дозу. Це лікарі творчо роблять, хто працюють з цим, не бійтесь, препарати дієві і безпечні, це точно. Я вам просто даю слово клініциста. От, бронхаліс хель, унікальний препарат, якщо є кашель, особливо, от, коли ми не можемо довго долікувати кашель. От людина мала пневмонію, чи має хозл. І от ми вже пролікували, а людина кашляє, або пальник, який роками, да? Отут бронхаліс хель поможе, його можна довго призначити, потім перейти навіть одна таблетка в день і до лікувати максималістки до нуля. Ну, про енгістол я вже вам говорила. Препарат, який навіть доведено вже, що має і проти, пряму противірусну дію, крім того, що він індуктор інтерферона-гінеза і мощний антиоксидант. Він діє через систему глютатіона. Це є вже доведені дані. Препарат палочка-виручалочка. Коли ми маємо вогнище гріпа чи ГРВІ, почніть, попробуйте, ви просто побачите, який ви ефект отримаєте від енгістола. Він стане вашим карманним препаратом, ви будете мати його в сім'ї. Я вам гарантію про це даю. Ну, і ехінацею треба поколоти, безумовно. Мукоза. Чим ще мукоза добра? Це не просто дренаж, да? І підтримка всіх функцій слизової. Це бар'єрної, секреторної, смоктувальної і вивідної, причому я вже говорила, на рівні дії слизові. От говорили про дисбіози. Так мукоза – це препарат, який ніколи він вилікує вам дисбіоз. Просто як побічний ефект. Попробуйте це. І ви просто, ну, згадаєте мене точно, що це за препарат. Це просто убойна сила, композитарний прекрасний препарат. При пневмонії, ви розумієте, ми маємо стандарт, правильно? Але можна підключити дренаж лімфоміазот, протизапальний траумель і проколоти ехінацею. Якщо це ускладнення з боку серця, не забувайте, помогти може краланін, який має заспокійливу дію і знімає спазми. Ангіоінгель, який діє на рівні мікроциркуляції і є коронаролітиком, і композитарний препарат Core Suis Compositum, який має практично кардіотонічну дію, десь трошечки як серцеві глікозиди дає.
ефект. Ну і якщо це ускладнення з боку нирок, а це часто буває, це ренель протизапальний і спазмолітичний, і композитарний солідаго композитум, який це просто лабораторія. Я вам дякую за увагу. Я безумовно вже не читаю вірша. Дякую. Хочу сказати тільки, що це точно допомагає і дозволяє бути нам щадними до наших пацієнтів. Дякую.